Українська збірна з бейсболу з благодійно-просвітницькою місією відвідала США. З 16 гравців збірної – 13 кропивничан. Протягом тижня спортсмени та тренери спілкувалися з представниками української діаспори, зустрілися з мером Нью-Йорку, відвідали гру Янкіс та взяли участь у кількох благодійних матчах. Серед гравців збірної є і військовослужбовець з Кропивницького Сергій Штапура. Ставлення добре і гравців, і навколишнього, людей, які просто на вулиці зустрічали з надпис «Україна», могли просто підійти сфотографуватись. Ставлення до українців дуже гарне. Гравці національної збірної були запрошені в Нью-Йорк, тому що Україна героїчно бореться вчиняє супротив нашому ворогу. І це дуже в всьому світі, тим паче в Америці, знайшло свою підтримку відображення. Саме слово сполучення «український бейсбол» відкривало двері кругом і в мерію Нью-Йорка, і в Сіті-банк, і в український дім, і так далі. І це заслуга, в першу чергу, гравців і тренерів, і всіх причетних до українського бейсболу.